Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробенчук. Українська солов'їна. Як швидко заговорити державною мовою сьогодні? Про це спілкуємося з Ксенією Тараненко, філологиною та мовознавицею. Я вас вітаю, пані Ксенія. Вітаю вас. Ой, дуже багато до вас питань, навіть не знаю, з чого почати. Ну, по-перше, чому так мало в Україні, ну, більше, да, стосується Сходу, говорить українською? Якщо ми зараз не беремо війну, от загалом. Так сталося, що є таке упереджене ставлення до Дніпровського регіону, до нашої східної, сходу нашого країну, так що це російськомовний регіон, ніби це так було здавна, ніби це традиційно схід України говорив російською мовою. Але насправді це упереджене ставлення, це міф, який потрібно спростувати, звичайно, тому що з певних політичних, соціальних, історичних причин схід України розмовляє російською мовою, і це не наш свідомий вибір, це теж нав'язано, це теж примус, це деякі нормативно-правові акти, які впроваджувалися на цій території, і тому традиційно, так, більшість жителів Сходу України рідною вважає російську мову. Так? Однак, мені здається, що після подій 2014 року, після подій 2019 року, а саме набуття чинності закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, і після 24 лютого 2022 року час нарешті усвідомити, так, що мова – це ідентифікатор нації, і Російська Федерація прийшла захищати нібито свій братський народ, своїх побратимів, своїх рідних людей, тому що вони російськомовні. Звичайно, це лише привід, так, для того, щоб розпочати війну, однак мені здається, що ми мусимо відмовитися і від цього приводу. І дуже приємно зараз спостерігати таку тенденцію, що усе більше людей хочуть перейти на українську мову побутового спілкування. Ми це давно вже зробили у офіційно-діловому стилі, так, ми це давно вже зробили в медіа, у публічному просторі, і тепер настав час і побутового, приватного спілкування з друзями, близькими і усіма охочими, хто також хоче нарешті защебетати українською мовою. І якщо говорити про кількість зараз, на сьогодні, так, російськомовних людей у Дніпрі, то можу сказати, що їх кількість зменшилася, і оскільки вони знають, що я мовознавиця, так, і я лагідно українізую людей, усе більше людей звертаються із проханням допомогти, наштовхнути, перейти на українську мову спілкування. У Дніпрі організовано безліч волонтерських ініціатив, курсів щодо переходу на українську мову спілкування. І ви знаєте, за перший день реєстрації, хоча ми ніде не популяризували, ніде так широко не анонсували ці курси, до нас зареєструвалися понад 300 охочих за один день. І зараз маємо близько 500 охочих, які що вівторка і що четверга намагаються поліпшити, покращити свою українську і здійснити ось цей перехід. Це дуже круто. Давайте дамо трохи порад, як же лагідно перейти на нашу солов'їну. Дійсно, таке ключове поняття лагідно. Я знаю, що серед моїх колег є багато, ну, радикально налаштованих людей, які переконують усе своє життя, що це необхідно зробити, це потреба, і, ну, без цього не може існувати будь-яка нація. Однак я знаю, що основна перепона, чому люди не переходять на українську мову спілкування, це психологічний бар'єр. Коли людину примушують, вона одразу відчуває відразу до цього, ми одразу чуємо супротив, безліч
безліч аргументів, так, про те, чому не потрібно цього робити, що це рідна мова, що це мова матері, і що безліч зараз воїнів Збройних сил України захищають нас, і вони російськомовні. Звичайно, ці аргументи ми всі приймаємо, однак наша мета – це надихнути людей розмовляти українською мовою. І якщо це дійсно ваше переконання, ваше свідоме переконання не зараховувати себе до народу, який зараз навалив так на усю Україну беззахисно, так, то тоді варто це зробити і переконатися в тому, що нам є чим пишатися в українській мові, нам є чим пишатися українською мовою як національною. Які дієві поради? По-перше, заспокоїтися. Заспокоїтися у тому, що багато людей дуже бояться помилятися, оскільки хочуть мати вигляд, ну, розумної, фахової такої людини, яка одразу може говорити як філологи, одразу може говорити як відомі спікери. Ну, так, на жаль, не станеться. Тому не боятися помилятися. Це перше. Так, асоціювати себе із дитиною, яка лише навчається говорити українською мовою чи взагалі будь-якою мовою. І, звичайно, ми можемо згадати своїх дітей, так, або себе у такому віці було дуже багато помилок. І ставитися до них потрібно із розумінням. І навіть з гумором. Це перша порада. Друга порада – це перевести усі свої приладдя, гаджети, так, на українську мову в налаштуваннях. Так? Якщо з вами айфон там чи будь-який інший телефон буде розмовляти українською, ви звикнете до цього буквально за перші 20-30 хвилин спілкування. І потім ці стандартні команди, так, вони вже увійдуть у ваш словниковий запас. А по-друге, намагайтеся хоча б у публічному просторі використовувати українську мову. Я маю на увазі, наприклад, усі дописи у соціальних мережах, які ми робимо, так, в Фейсбуці, Інстаграмі, у Тіктоці. Спробуйте оце речення, яким ви супроводжуєте, так, ваш контент, перекласти українською мовою. Нехай він буде із помилками, так, однак вам обов'язково ваші підписники підкажуть, що не так, і тим самим ви підвищите свою активність, так, чи популярність на сторінці. А це друге. По-третє, спробуйте листуватися із людьми близькими, так, ми увесь час у месенджерах спілкуємося, спробуйте спілкуватися українською. Якщо ви не можете ось так швидко, так, у швидкому мовленнєвому потоці одразу перекласти, так, з російської на українську, то коли ви пишете якесь повідомлення, у вас є деякий час на те, щоб, ну, сформулювати свою думку українською. Наступна порада – це, звичайно, класика, це споживати якомога більше україномовного контенту. І, на щастя, його зараз дуже-дуже багато. Так, це і пісні, це і книжки, це і мультики, і україномовний дубляж світових фільмів, серіалів, сіткомів. Обирайте завжди український. І якщо по телебаченню транслюється цей контент, то спробуйте у Google запитах, так, чи у YouTube, так, що ви дивитеся, шукати і у рядочок пошуку також вводити не російською, так, ключові слова, а українською. Так, що ще можна? І ще можна виробити собі якесь україномовне середовище. Домовтеся з своїм однодумцем чи однодумицею, що, наприклад, одну годину на добу ви будете спілкуватися лише українською мовою. Або лише за сніданком, або лише за вечерею, або лише коли ви п'єте каву, чи стоїте у черзі у магазині, чи у транспорті. Спробуйте говорити лише українською. Ви, звичайно, помилятиметеся, і ваш однодумець чи однодумиця обов'язково буде вас виправляти, якщо зможе. Принаймні,
ви тим самим будете покращувати мову один одному, так, і зможете створити для себе україномовне середовище. І остання порада. У громадських місцях також спробуйте звертатися лише українською. По-перше, це за законом передбачено, так, що усі касири, офіціанти, працівники банку, так, мають обслуговувати своїх клієнтів українською мовою. Спробуйте їм допомогти у цьому і також привітайтеся, подякуйте, а так або щось уточніть чи запитайте теж українською мовою. Пані Ксенія, топ-5 або так кілька слів, mm-hmm. які ми говоримо неправильно, але які маємо знати, вивчаючи мову. Доброго ранку. З цього і хотілося б почати. Звісно, коли ми чуємо таке привітання, як «доброго дня», то це швидше калька з російської мови, так, і це швидше прощання, ніж формула вітання. Тому що формулами вітання в українській мові є слова «доброго ранку», «добрий день», «добрий вечір» і «вітаю». Так, нейтральне. А от прощання – гарного дня, на все добре, так, нехай щастить, прощавайте, бувайте. Ну і ми можемо побажати іншій людині доброго дня, коли вже прощаємося і хочемо, ну, чимось подякувати, так, цій людині. Тому вітання – це добрий день або вітаю. Якщо ж це побажання, ну тоді можна наприкінці зустрічі можна побажати і доброго дня. І ще однією з найпоширеніших помилок є помилки наголошування. Наприклад, я буду говорити зараз про банальні речі, які, можливо, багато хто з нас знає, однак і теле, і радіоефір доводить протилежне. Наприклад, наголос у слові «разом». Він завжди на перший склад. Погодьтеся, ми дуже часто чуємо, що щось ми робимо разом, так? А потрібно правильно наголошувати «разом». І ще однією з найрозповсюдженіших помилок є те, що багато магазинів закликають, запрошують нас приймати участь у якомусь заході чи акції, так? Приймати можна щось конкретне, так? Приймати можна ліки, приймати можна відвідувачів, пацієнтів можна у приймальні, так? Приймати або душ врешті-решт, а от участь або близько до серця, або до уваги треба брати, так? Брати або взяти участь в якійсь акції. Так, що ще? Часто ми перебуваємо з вами не у часових вимірах, а ми перебуваємо з вами на швидкому повітряному потоці, тому що говоримо не протягом або продовж тижня, так, а дуже часто ми говоримо на протязі дня або на протязі тижня, так. Ну і знаєте, що на протязі дуже-дуже дме, так, і для того, щоб не застудитися, не варто сидіти на протягах, особливо тижнями, так, чи місяцями. Тому варто вживати такий прислівник, як впродовж, так, або протягом. Ну і вже оскільки згадала, дуже часто спілкуючись із людьми, які із заходу нашої країни або вважають, що вони уже чудово знають українську мову, говорять, що «а я файно балакаю українською мовою». Так? Файно – це діалект до літературної української мови, він не має жодного стосунку. Так? Та й слово «балакаю» – це просторіччя, яке краще не вживати у спілкуванні, ну, високоосвічених людей. Так? Ну, балакати можна між собою про щось там незначне, а українською мовою розмовляють. До речі, який регіон України найчастіше говорить українською?
Так, це теж суперечливе дуже питання. Багато діалектів, так. Суперечливе дуже питання. Дійсно, у нас є упереджене ставлення, міф, що українською файно балакають на заході нашої країни. І, звичайно, там можна почути набагато більше, частіше можна почути дійсно українську мову. Однак, варто зауважити, що як і на сході України, так і на заході, як і на півночі, так і на півдні, є проблеми з чистотою української мови, тому що там є багато діалектних утворень, які були, ну, запозичені, так, чи скальковані з російської, польської або угорської і сусідніх країн. Якщо говорити про літературну мову, правильну мову, то це центр України, це середня Надніпрянщина. Тобто усі міста та області, так, які розташовані у центрі нашої країни, поруч із Дніпром, там, власне, сформувалася літературна мова, там вона зараз більш схожа на літературну. І якщо порівняти, як складають ЗНО 11-класники зі Сходу та Заходу України, то можу відзначити, що це статистика, не я можу відзначити, а статистика, що на Сході України українську мову та літературу складають успішніше, ніж 11-класники із західних областей. Чому? Тому що зазвичай східняки, я так їх назву, вони вивчають цю мову досконаліше через те, що вони її сприймають як іноземну, і тому це для них щось, ну, от дійсно нове, яке треба ґрунтовно вивчити, проаналізувати, і вони її знають краще. Те, що вони нею рідше послуговуються, це одне, однак вони її не поплюжать, ну, такими розмовними елементами. Хоча нічого не маю проти ні східноукраїнської, ні західноукраїнського варіанту нашої співочої мови. І там вона красива, солов'їна. Останнє питання. Суржик. Дуже багато людей, особливо в селах, в областях, розмовляють суржиком. Чи це погано? Ну, є, якщо брати між російською суржиком, то, звичайно, це хай буде краще суржик. Що таке суржик? Та чи наскільки він страшний? Як його малюють. Да. Ну, насправді він страшний, звичайно, і його наслідки можуть стати катастрофічними для мови. А суржик – це мовний покруч. Або ще можна сказати, що термін суржик – це українсько-російське мовне змішування. Одразу ж обмовлюся, що коли ми запозичуємо якесь слово з іншої мови, у цьому немає нічого поганого. В кожній мові є 20-30% запозиченої лексики, так? І ми її освоюємо і вживаємо. Однак суржик або мовне змішування – це зовсім інше. Це тоді, коли ми запозичуємо слово, не лише слово, а й граматичну конструкцію чи синтаксичну конструкцію, запозичуємо з іншої мови і викривлюємо її значення. Так? І це виходить лексема, яка не належить ні до української мови, ні до російської. І ця проблема, звичайно, існувала і наприкінці 18 століття, і вона існує і у 21 столітті. Однак, я хочу заспокоїти і надихнути, можливо, усіх тих, хто зараз переходить з російської мови спілкування на українську, у тому, що суржика не оминути. Коли ми навчаємося, ми не можемо одразу почати говорити літературною мовою. Я все життя навчаюся і все одно помиляюся, і я присвятила все своє життя, так, для того, щоб навчитися просіювати суржика, однак він все одно трапляється. Тому давайте будемо сприймати суржик як перехідний етап від російської мови до солов'їної, красивої, літературної, унормованої, правильної української. І ми обов'язково допоможемо вам цей суржик просіяти. Головне, почніть говорити українською. Приєднуюсь до ваших слів. Справді, однак, якщо ви відчуваєте
говоріть українською. Якщо вас примушують, ну, то вже інша тема. Я вважаю, що людина має захотіти серцем і відчути це, аби почати говорити чистою українською або хоча б суржиком, як перехідним етапом. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ксенія Тараненко, філологиня, мовознавиця. Говорили про українську солов'їну, як швидко заговорити державною мовою, ну, або почати, да, розмовляти нею. З вами була Анна Гробанчук. Дякую за увагу.